Мікротік ВАП RAC – це дводіапазонна бездротова точка доступу з міні-PCI і слотом для підключення LTE-модему. Дана модель ідеально підходить як резервне джерело для інтернет-з'єднання. Виконана в білому корпусі, захищеному від атмосферного впливу розмірами 185x85x30 мм. Точка доступу може встановлюватися як на вулиці, так і в приміщенні. Кріплення ВАП дає змогу встановити пристрій на стіну, стелю, стовп або просто на стіл. Під кришкою на передній панелі розміщено 2 гігабітні LAN-порти. Через перший порт можна подавати живлення по стандарту PoE. Далі бачимо роз'єм живлення, кнопку Reset та індикатори стану. Під ними є слот для встановлення SIM-карти. Зверніть увагу, що LTE-модем у комплект поставки не входить. Посилання на нього дамо в описі під цим відео. Тут же під кришкою є гвинт заземлення. Модель працює на 4-ядерному процесорі IPQ4018 з частотою 716 МГц. На борту 128 МБ оперативної та 16 МБ флеш-пам'яті. Пристрій забезпечує всеспрямований сигнал на 360 градусів. Коефіцієнт посилення Wi-Fi антени становить 2,5 dBi, а LTE антени 4 dBi. Керується операційною системою Mikrotik Router OS Level 4. У комплекті з пристроєм постачаються монтажні кронштейни, хомут і стяжки, блок живлення та PoE-інжектор.